У Черкасах на акцію «Український Донбас проти терору» вийшло за 20 людей. Більшість патріотів ховали обличчя за шаликами, аби не наразити на небезпеку рідних, що лишилися на окупованих територіях. Люди співали гімн України та закликали усіх вимушених переселенців протидіяти сепаратизмові. А тих, хто лишився на сході, не підтримувати незаконних виборів. Не можна мовчати, ви вже люди, ви вже мовчали. Ви намовчали собі величезну халепу. Досить мовчати, виходьте. Виходьте, це ваш дім, ніхто вам його не поверне, крім вас самих. Кожен конкретний з нас прийшедший, ніх голосують. Ми хочемо домой, в український Донбас. Ми хочемо, щоб встановився жовто-блакитний прапор і встановилась наша українська власть. У Франківську переселенці із гаслами проти псевдовиборів пройшлися центральними вулицями міста. У вишиванках, вінках та з українськими прапорами. Одна, єдина, соборна Україна! Я взагалі не розумію, як можна називати виборами те, що не існує. Вони, знаєте, створили свою іграшкову республіку. На жаль, ця іграшкова республіка дуже больно б'є з автоматів, із градів, стріляє і по мирним мешканцям, і по звичайним людям, і по нашій армії, і по добровольчим батальйонам. Організувалися через соціальні мережі і львівські переселенці з Донбасу. Донбас – це Україна! Донбас – це Україна! Із плакатами та проукраїнськими гаслами на проспект Свободи у Львові вийшло понад півсотні східняків. Ми не підтримуємо цих псевдовиборів, ми не голосуємо і ми не визнаємо окупаційної влади в Луганську і в Донецьку. Донбас зараз проходить свою дуже жорстку трансформацію. І, напевно, Донбас повинен зрозуміти, чия це земля, ідентифікувати себе. Там український фактор і український елемент дуже ославлений був усі 23 роки. Та найактивнішими виявилися переселенці у Дніпропетровську. На Європейський Майдан активісти вийшли цілими родинами. Ми за Україну! Жовто-блакитними кульками загорнуті в прапори діти писали на асфальті «Донбас – це Україна» та вимагали Путіна повернути їм домівку. Хоч би, якщо б війни б не було. Найменша активістка Мілана, утікачка з Горлівки, прийшла на акцію з мамою. Дворічна дівчинка ще не розмовляє, але міцно тримає жовто-блакитні кульки та позує на камеру з плакатом. Я думаю, що перша, що вона скаже, це «хочу домой, мама». Більшість цих родин війна поділила на ворожі табори. З родичами, що живуть у Росії, вони перестали спілкуватися, та й усіх росіян перестали вважати братами. Що, ми проти чого? За Україну! Правильно, ми за Україну і проти незаконної окупації, проти такого братства російського. Підтримати переселенців прийшли і прості перехожі, і вояки, що повернулися з зони АТО. До армійців у переселенців було лише одне питання – чи зможуть вони колись повернутися до своїх домівок? Вони повернуться обов'язково. Поки ми там, ми будемо робити все можливе, щоб вони повернулися нарешті додому і продовжили своє спокійне, мирне життя. Висловлювати свою проукраїнську позицію переселенці з Донбасу планують і надалі. Вони хочуть, аби вся Україна бачила, справжні донеччани не просто проти війни, а за мир у єдиній країні. Ольга Мостова, Оксана Височанська, Юлія Струк, Ірина Васюра. Програма «Вікна», СТБ.